З Авдіївки, де тривають жорстокі бої за промзону, привезли чергового пораненого. У нашого бійця поцілив ворожий снайпер. Куля застрягла біля хребта, на щастя, не зачепивши сонну артерію. Поранений навіть не зрозумів, як все сталося, і досі вважає, що це був рикошет. Про стан українського захисника і прогнози лікарів дізнавались наші кореспонденти. Під Авдіївку вінничанин Сергій Лебедюк повернувся з відпустки. Згадує, бій зав'язався на сусідній позиції. У той момент вояк мотопіхотної бригади стояв на посту. Раптово відчув біль у плечі, а потім упав на землю. Біль в плечі. Притулив на руку і це побачив кров. Хлопці підбігли зразу, скинули бронежилет і каску. Санавіацією до Дніпропетровська бійця доправили вчора ввечері. Прооперували сьогодні. Серйозність поранення Сергій досі не усвідомлює. Каже, що це був рикошет. Почався бой на сусідній позиції. Рикошетом зачепили. Ми чуть далі стоїмо, а буває прилітає до нас. Що саме прилетіло Сергію в шию, демонструють лікарі. Шматочок смерті від патрона 308-го калібру, який є дуже популярним серед снайперів. За словами очільника лікарні імені Мечникова, йдеться про справжнє диво. Міліметр в бік, і рятувати було б нікого. Пуля пішла кувирком, повністю роздробила слюну желізу. Слава Богу, не зацепила сонну артерію. Парню дуже повезло, звичайно. Такі пулі не залишають ніяких шансів на виживання. Диво, тому що зараз ми дивилися, яка куля, це дійсно СВД. І то, що хлопчик був у свідомості. Оперували бійця кращі нейрохірурги і лори. Фахівці сьогодні дають хороші прогнози. Прогнози найкращі. Ми сподіваємося, що в найближче час він вже повернеться в свою частину. Або піде на реабілітацію. Окрім Сергія, вчорашнім бортом із зони АТО евакуювали ще 5 бійців. Із травмами, і хворобами. Усім надано медичну допомогу. В лікарні Мечникова виділили додаткові койко-місця. Медики готові до будь-якого розвитку подій. Євген Коптів, Володимир Черенков. Новини 11 каналу.